Відомо, що російські спортсмени без допінгу перемагають рідко, якщо перемагають взагалі, але інколи їх таки карають. От спортивний арбітражний суд у Лозанні почав слухання проти фігуристки Каміли Валієвої. У лютому 2022 року російська антидопінгова агенція виявила у її крові заборонений препарат 3-метазидин, але пішла на злочин і замовчала цей факт, тому що за кілька днів починалися Олімпійські ігри в Пекіні і на фігуристку там розраховували. Команда рашистів в результаті виборола золоті медалі Олімпіади, і лише після цього розкрилась правда з допінгом. Ну, вибухнув відповідно скандал. Нагороди росіянам врешті так і не вручили. Ну а Камілу Валієву тепер можуть дискваліфікувати на 4 роки. І в цьому разі російське золото буде анульоване автоматично.